привіт усім! Гляньте, яка класна мила курточка для дівчинки. Це є популярний бренд Next. Вона йде демісезонна, ідеально підійде для весни і осені. Зверху у нас це ось такий головостійкий матеріал. І маємо ось такий дуже класний стильний принт. Спереду є дві кишеньки прорізні, достатньо місткі. І ззаду курточка йде буквально трішечки подовжена. На рукавчиках у нас є такі резиночки, які добре захищатимуть від проникнення вологи та вітру. Курточка зручно розшивається з допомогою планочки, ось такої з гудзичків. Ось так. І також додатково маємо замочок зручний з захистом від прищепки. Ось так. Всередині йде дуже м'ягесенька та приємна на дотик флісова підкладочка. Додатково це утеплить курточку, а на рукавчиках йде поліестер. Ось так. Капюшончик також йде з флісом, теплесенький. І на капюшончику маємо резиночки, які добре захищатимуть від проникнення вітру. Дуже класна курточка, дуже мило виглядає і ідеально підійде для прогулянки навіть у дощову погоду. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!